впевнені в тому, що Він є в небі. Бо наша молитва, наша жертва, Його жертва, любов до родини, до батьківщини, особлива опіка і любов до своїх побратимів, Господь це візьме як належне і візьме його душу у небо. Капелан Віктор Здеп прийшов на могилу до свого сина Василя. Після поранення за життя бійця більше місяця боролися київські лікарі, але 1 листопада його серце зупинилося. Військовому було 22 роки. У будинку Віктора – пам'ятний куток із фотографією, нагородами та шевронами сина. Серед них – шеврон із позивним «Брат». Брат – це не просто був позивний чи соцмережі, брат – це було в його серці те, що він завжди хотів бути дуже близьким для всіх, для батьків, для своєї дівчини, для своїх друзів, щоб були всі в ньому впевнені. І він це доказав. Василь був командиром взводу в 54-й окремій механізованій бригаді. Під час свого першого бою, розповідає батько, він із побратимами потрапили під сильний обстріл. Василя контузило, але боєць відмовився від евакуації. Сказав, що залишається дуже мало хлопців, і він залишається з ними як надалі командир. За час служби Василь двічі був за крок до смерті, каже капелан, але втретє уникнути її не вдалося. Віктор Здеп показує амуніцію сина, на якій залишилася кров. Поранення Василь отримав на початку жовтня. Осколки, каже Віктор, пошкодили внутрішні органи і руку, яку згодом ампутували. Останнє розпорядження, яке він отримав, це їх приписали до батальйону К2 «Штурмова бригада», які мали йти на штурм. І під час саме якраз цього навчання, на превеликий жаль, прилетіла на полігон балістична ракета, де дуже багато було поранених і смертей. Окрім Василя, у Віктора з дружиною ще двоє дітей – син і донька, між якими 20 років різниці. У січні цього року наймолодшій Вікторії виповниться 5 рочків. Коли помер наш Василько, то справді було важко сказати їй, бо між ними було таке дуже велике споріднення. Вона завжди відчувала його біль і страждання. І тоді, коли навіть Василько отримав поранення, коли робили йому операції, коли він був в такому надважкому стані, і тим більше, коли він помер, вона це відчувала. У Василя залишилася наречена Єва. З дівчиною, яка переїхала з Луганщини, познайомився в Тернопільському університеті. Згодом почали зустрічатися, а в липні хлопець зробив їй пропозицію. Єва показує фотографії з Краматорська, куди приїжджала до коханого в гості. Дуже неочікувано так стало, що ми поїхали. Його тато підійшов до мене в якийсь момент і каже: «Їдемо». І ми їхали цілу ніч, не зупинявшись, щоб скорше побачити. Це було дуже коротке зустріч, але дуже радісно. Про рішення піти на війну Василь сказав батькові після початку повномасштабного вторгнення. Віктор каже, тоді сам відвіз його до військкомату. Гордість переповняло серце, що сам син мені сказав, що я йду захищати державу. Коли я відвіз на військкомат його, стояло дуже багато людей, молодих людей, які рвалися для того, щоб захистити державу. З фронту в сина небагато фото, каже Віктор. Один раз йому попросив, кажу: сину, будеш на БТРі, там, зроби фотографію, ну, хочу похвалитися. Він каже: тато, я вже молюся в той момент, прошу Бога захисту для себе. І відтоді так більше я не просив фотографії. Батько зберігає дитячі світлини Василя. Я запам'ятав його завжди веселим, усміхненим, життєрадісним, ну і одночасно принциповим і дуже сильно впертим. Але впертим з такої доброї сторони. Серед дитячих фото – світлина, на якій Василь разом з друзями, які зараз також на фронті. Це і мій син Василь, це є паньки Василь, мого хорошого товариша син. І це є ще однокласник Юрій Греля. Вони разом росли, були по сусідству, разом ходили до школи. Підписи однокласників сина Віктор зберігає на синьо-жовтому стязі. Залишив свій підпис на ньому й Василь. Це остання зустріч з моїм сином. Після того, як син пішов на фронт, священник вирішив стати капеланом. З молитвою до бійців їздить на різні напрямки. Найважливіша місія, яку я особисто можу зробити. Також Віктор вже 10 років є настоятелем церкви всіх святих українського народу в селі Петриків. Тут, каже,
завжди молиться за наших захисників. Коли мій син попав до лікарні, то я знаю, що тисячі людей молилися. Всі вірили, що він буде здоровий. І здається нам, що от наша молитва є невислуханою. Але ми випросили в Бога для мого сина не просто оздоровлення, зцілення, але ми випросили чогось більшого. Ми випросили Небесного Царства. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.